Літо в камуфляжі – так окреслили концепцію майданчика «Атмосфера Мір 2.0» у Кропивницькому. Вихідними простір розпочав свій другий літній сезон. Тут кропивничани, гості міста зможуть якісно та свідомо проводити своє дозвілля, каже співзасновниця Міру Катерина Колтунова. Ми маємо зараз максимально винести ті уроки історії, які допоможуть нашим майбутнім поколінням не зробити тих самих помилок. І саме зараз, чому ми на грані своїх можливостей, в принципі, відкриваємо Мир 2.0, але я розумію, що нам не можна втрачати цей шанс, цей момент, коли ми можемо максимально патріотично виховувати нашу молодь і ті зернята, які посіяла ця війна, щоб вони проросли правильними плодами. Усі активності просто розпрямовані на те, аби підтримати захисників України. Тож і під час відкриття збирали кошти на оптичну техніку для військових. Один такий прилад може врятувати життя від 100 до 1000 військових. Основна мета цієї зустрічі – це збір коштів для військових, а саме для оптичних приладів, тепловізорів і приладів нічного бачення. Взагалі нам треба зібрати, це та черга, яка у нас вже сформована, 315 тисяч гривень. До збору коштів долучилися й представники місцевого бізнесу. Серед них і салони краси, макіяж і зачіски у синіх та жовтих кольорах. Наші дівчатки плітуть монокосички в патріотичних цвітах, рисують патріотичні стрілки. К нам приходять маленькі дівчатки, взрослі дівчатки. Під час заходу працювали різноманітні локації для дітей, свої вироби продавали місцеві крамарі, а ще плели сітки. Розважали відвідувачів танцювальні колективи та місцеві музиканти. Святі прогляди, безжальну мочу, ти, що на нашу землю пруть. На відкриття «Атмосфера Мір 2.0» завітали сотні містян, тому що простір запрацював цьогоріч, радіють. Дуже сильно рада, я була багато разів, більше 20 точно минулого року. Я думаю, буде яскраво, буде цікаво, буде весело. В цьому році обіцяю ходити частіше. Ці вечори музики, все це українізування, символізування, от це об'єднання, це те, що маємо робити ми кожного дня взагалі і відчувати той порив, подих українства, який є наразі. Під час відкриття для гостей міру виступав Андрій Хаят. Разом станемо під дощем, не розкажемо нікому, нікому. Під час відкриття волонтери зібрали близько 65 тисяч гривень. Втім, збір коштів продовжують, тож завітати до атмосфери Мір 2.0 і підтримати захисників можна щодня. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.